Оптимізація бібліотечної системи – ніщо інше, як елементарне зменшення кількості діючих читалень. Зміни стосуються і книжкового фонду. Зі 156 тисяч друкованих видань залишиться така кількість книг, яка не застаріла морально та фізично і може бути затребуваною читачами. Кількість же дмитровських бібліотек скоротиться у два рази. До 1 апреля ми плануємо закінчити всю реорганізацію и вот эти совмещения, ну, то есть объединение библиотек и переезды, которые необходимы. А с первого во втором квартале мы планируем приобретение уже оргтехники. Після об'єднання дорослих та дитячих бібліотек з'являться читальні сімейного типу. Змінять вони і своє звичне місцезнаходження. Так, на мікрорайоні Молодіжний тепер взяти книгу можна буде в окремому крилі школи номер 10. Район шахти імені Димитрова та мікрорайон Західний тепер будуть мати одну бібліотеку на двох. Не враховуючи читальню у Палаці культури імені Артема, в місті залишиться три бібліотеки. Эти библиотеки, три библиотеки, сливаются на 150 квадратных метров. Вот. И это говорит о том, что ухудшаются и условия труда. Неважко здогадатися, що працівники читалень зустрічають такі зміни без оптимізму. Їм доведеться змінити не лише звичний графік роботи. Оптимізація несе в собі і зміни годин прийому читачів. Тепер бібліотеки працюватимуть у вечірній час. Проте із 24 працівників мають залишитися 15. Люди, которые проработали всю жизнь в библиотеке, другой работы они не знают, и другого они не умеют, это сложно. И тем более в нашем городе найти работу. Это очень проблематично. Влада пропонує інший варіант – залишитися всім бібліотекарям і працювати на півставки. Теперішня система не йде в ногу із сучасним життям. Щоб бути затребуваними, у кожній з бібліотек, що залишиться, буде встановлено по 6 комп'ютерів із виходом до мережі інтернет. Установить там закладки для электронных библиотек, чтобы жители, которые ну, не имеют возможности пользоваться электронными библиотеками, то ли дома нет компьютеров, то ли нет выхода в сеть, а через библиотеки они смогут пользоваться, будут иметь доступ к электронным системам библиотеки и скачивать те материалы, которые им нужны для учебы, для саморазвития, самообразования. Уже в квітні Димитров отримує оновлену бібліотечну систему. Наскільки вона буде затребуваною, покаже кількість відвідувачів. А от місцевий бюджет від такої реорганізації лише за 9 місяців, що залишиться у 2011 році, отримує економію у 250 тисяч гривень.